Це не просто натискання. Ми повинні що зробити з вами? Знати, де натискати, і знати, чим натискати. Правильно? Як знайти де? А де знаходиться серце? Ми ж на серце будемо натискати. Середина грудної клітини. І от тепер у нас дуже проста річ. Або ми знаходимо середину ось так, пальчиком, візуальна середина грудної клітини. Або ми її знаходимо топографічно, ребро ладоньки на кінець реберних дуг і на плечі, і там, де посередині у нас сходяться два пальчики. Ще раз показую, тому що всім було видно. Кінець реберних дуг, плечі. Веду до середини лінії тіла. Раз, там, де зійшли великі пальчики. Середина? 100%. Наступне. Це добре, коли у мене долоня, тут дівчина маленька, це добре. А коли я маленька дівчина, а тут лежить хлопець 1,95 м, мої долонки не зійдуться, так сантиметрів десь на 5-6. Тому треба мати інший спосіб, як знайти центр грудної клітини. І він є, називається Вікторі, правило 2В. Ми ставимо середній пальчик на сонячне сплетіння однієї руки, верхню руку ставимо на яремну нашу визочку. І ділимо нашу грудну клітину на три рівні частини. Сонячне сплетіння і яремна вирізка. Три рівні частини. Поділили? Є. І тепер межа між середньою і нижньою третини грудини це і буде наша середина грудної клітини. І четвертий спосіб. Ну, для самих лінивих це, звісно, я бачу середину грудної клітини. Це завжди так. Мені дуже подобається від Вінні Джонса Hard and Fast реанімація, яку він показує. Він просто каже, там, де не даю, ось тут на середині грудної клітини, ти тисни. Так само, бачиш середину, тисни. Два пальчики від сонячного сплетіння відступили. Знову ж таки, ми повинні знайти, де це м'яка річ, відразу провал після грудної клітини. І за цією границею ставимо нашу долоню. Покажіть мені всі отак долоні. Оце місце, яким ми тиснемо. Основа долоні. Оце місце ми будемо натискати. Поклали на цю точечку. Раз, поклали. Наступне. Ніколи не робимо, коли проводимо натискання відразу. Да, так, ні. Кожна людина специфічна. Дитина, запам'ятайте, дитина – це ще більш еластичний матеріал. Тому на дитинку ми тиснемо лише однією рукою. Якщо, звісно, дитина крупна, то ми можемо, дівчата, яким важко, додати другу руку. Але для того, щоб не травмувати дитину, ми повинні тримати лише однією рукою. Для дорослого ми поклали нашу долоньку. Пальчики завжди не так, не так, не так, а перпендикулярно до серединної лінії тіла. І потім ми в європейську форму замочка закриваємо, стаємо на коліна, ножки трошки ширше, і працюємо у попереку. Ліктики повністю, лікті виключені в ліктівих суглобах. Трикутник наш – це моноліт. Лікті, плечові суглоби, моноліт. Ми працюємо лише попереку. Наступним чином. Перші два рази ми перевіряємо, наскільки піддається нам грудна клітина. І потім починаємо ще 10.